Державній службі з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, саме в головному управлінні в підрозділах, районних підрозділах, міських підрозділах, проведено в готовність 24 мобільних пункти обігріву, з яких 21 пункт обігріву на базі наметів і 3 мобільних пункти обігріву пересувних на базі кунгів автомобілів. Значить, ці мобільні пункти обігріву, вони протягом. Новорічних свят були перевірені, переведені в готовність, тобто вони були розгорнуті і перевірені готовність до дій за призначенням, тобто вони забезпечені продуктами харчування, дровами в стовідсотковому відношенні, джерелами живлення автономного, щоб він міг працювати в будь-якій точці області.